Невидимий пішохідний перехід в Знам'янці після зими зникли пішохідні доріжки. Місцеві нарікають, ходити тут небезпечно. Коли нанесуть нову розмітку, дізнавався Народний контроль. Нині, аби знайти пішохідні переходи, на знам'янських дорогах треба мати гарний зір. Пішоходам, аби побачити залишки зебри, а водіям – знаки, які заховалися за листям. Я бачу тут полоску і знаю, що вона тут була. А що вона вже стерлася, то це ж водителі хай дивляться. Ну, то тоді зіб'єш уж. Скажи, будь ласка, як тобі тут ходиться по зебрі? Не страшно? Ну, страшновато іноді, учитывая, що її практично не видно. Ну, хоча б знаки є. Знам'янчани пропонують взяти закордонний досвід і штрафувати чиновників за такий дорожній безлад. У Германії був все, говорить, тільки їх де-небудь лінія чуть-чуть і бігом, бо вони штрафують їх, вони одразу ж обновляють. А тут вона ж була, а хто ж спробує доказати. У міській раді, куди пішли журналісти Народного контролю, виправдовуються. Розмітку не робили, бо чекали, поки просохне асфальт. Нині обіцяють виправитися. Розмітку ми зараз виконуємо. День-два все буде завершено. Народний контроль перевірив слова чиновниці. Ми дійсно віднайшли свіжо нанесену розмітку. Сподіваємося, що при наступному нашому приїзду до Знам'янки пішохідні розмітки будуть нанесені усюди, де необхідно. Ми це обов'язково перевіримо. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль. Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.